стиха п'ятірка лідерів. Парламентський пасьянс вимальовується все чіткіше. Борис Джонсон стане новим прем'єром Великої Британії. І активістку, яка виступала проти окупації Криму та вимагала звільнити українців, убили в Росії. Головні події дня, що минає, оглядаємо в новинах на Інтері у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Понад 97% електронних протоколів опрацювала ЦВК на цю годину. І за попередніми підрахунками, до парламенту 9-го скликання проходить, як про це кажуть, стійка п'ятірка лідерів. Ну, попереду політсила «Слуга народу», її підтримали більше як 43% виборців. На другій позиції – опозиційна платформа «За життя», голоси за яку віддали понад 13% українців. Більше 8% виборців проголосували за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Лише на 0,06% від неї відстає «Європейська солідарність». І майже 6% громадян підтримали партію «Голос». Завершити підрахунки електронних протоколів у Центрвиборчкомі планують уже сьогодні, а оголосити офіційні підсумки виборів збираються до 5 серпня. Звинувачення Сполучених Штатів проти Дмитра Фірташа ґрунтуються на хибному документі. Про це у виданні «The Hill» пише відомий американський журналіст-розслідувач Джон Соломон. Зокрема, автор статті твердить, що папери були сфабриковані однією з консалтингових фірм «McKinsey» як частина гіпотетичної презентації. Документ не мав жодного відношення до компанії Фірташа, хоча в суді його представили як той, що доводить тіньову схему в Індії. Більше того, у новому клопотанні сама фірма McKinsey стверджує, не знала ні про які схеми та хабарі. Юристи Дмитра Фірташа ще 2 роки тому попереджали прокурора про хибне трактування документа, але той не звернув на це уваги. І суд теж не попередив. До всього, 2 ключові свідки у справі Фірташа вже відмовилися від своїх свідчень. У розслідуванні Джона Соломона для видання «The Hill» також йдеться, історія з переслідуванням Дмитра Фірташа використовувалася американськими демократами для удару по чинному президенту США Дональду Трампу. Журналіст наголошує, в американській прокуратурі Фірташу пропонували угоду. Повне зняття звинувачень в обмін на свідчення про втручання Росії в американські вибори, а також про персоналії українських бізнесменів та політичної верхівки України та Росії. Утім, Дмитро Фірташ відкинув всі намагання так званої співпраці. У середині липня земельний суд Відня призупинив процес екстрадиції Дмитра Фірташа до США. Нагадаю, український бізнесмен оскаржує свою екстрадицію з березня 2014 року, коли його затримали в Австрії за хибним звинуваченням. Сам Фірташ і його захисники вважають справу політично вмотивованою. Продовжуємо випуск. Вибори до Верховної Ради відбулися у мирних і конкурентних умовах. Таку оцінку дали представники Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами ЕНІМО. Серед недоліків міжнародні спостерігачі зауважили неефективні механізми нагляду та санкцій за порушення у фінансуванні передвиборчої агітації та кампанії. Проте наголосили на професіоналізмі і прозорості роботи ЦВК. Місія ЕНІМО розгорнула 58 груп спостерігачів, які відстежували голосування на понад 750 виборчих дільницях. Вибори відбувалися в конкурентному і загалом мирному середовищі. Попри жорсткі терміни проведення волевиявлення і недоліки в законодавстві, виборча адміністрація виконувала свою роботу загалом прозоро й ефективно. Утім, слово «загалом» у звіті міжнародних спостерігачів, по-перше, камуфлює низку проблем. Як-от проблеми на одній з дільниць міста Коростень на Житомирщині. Ця дільниця 64-го округу напередодні прославилася на всю Україну. Що ж там трапилося і що відбувається сьогодні, розкажуть мої колеги. Другу добу рахують голоси на скандальному 64-му окрузі в Житомирській області. Напередодні ця виборча дільниця в будинку культури стала відомою у всій країні. Опівдні сюди гелікоптерами доправили кілька десятків правоохоронців, працівників Нацгвардії, Нацполіції, поліції та силовиків з інших підрозділів з Києва. Вони оточили будівлю, усі в повній амуніції, у масках та з гвинтівками, прилетіли, щоб не допустити провокацій. Зараз на дільниці все спокійно, сюди пускають журналістів. Члени виборчої комісії порахували майже 100% бюлетенів. Кажуть, кілька протоколів відправили на доопрацювання. Через цілодобову роботу та втому в них внесли помилкові дані про кількість виборців.
Вона перепутала кількість виборців з кількістю виборців, які занесені в списках виборців, з тими, які дійсно проголосували. Вона кількість виборців занизила, поставила ті, що проголосувала, замість кількості, які внесені в списки. Там вона має бути більша. За результатами попереднього підрахунку, довіру виборців отримав Володимир Арешонков, мажоритарник та чинний депутат Верховної Ради. У нього орієнтовно на 600 голосів більше, ніж у опонента. Представники тих, хто програв, ніяк не можуть заспокоїтись і зараз пишуть скарги відповідні, але, ну, скажімо, їх претензії – це надзвичайно якісь технічні, дрібні, десь не так кома поставлена, десь рядок зміщений там при оформленні протоколу. Тобто це технічні речі, які абсолютно не впливають на результати волевиявлення громадян. Помилки обіцяють виправити вже найближчим часом. Зараз збирають членів комісії. Вони взяли перерву, аби відновити сили. Костянтин Реднін, Леонід Аборін, новини, телеканал Інтер. Досі не порахували бюлетені з дільниці у 49-му виборчому окрузі в Донецькій області. Причини зволікань намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Уже другу добу тут, у Дружківці, окружна виборча комісія не може порахувати бюлетені. Разів 10 члени комісії призначали повний перерахунок голосів із 25 дільниць. А сьогодні комісія ухвалила рішення перейти з великого актового залу, де містилися дотепер, в тісненьку комірчину. По моєму мненню, це робиться для того, щоб представники преси і офіційні наблюдатели не могли присутствовать и нормально документировать процесс пересчета этих 23 избирательных участков. В оппозиционной платформе «За життя», а кандидат саме від цієї політсили, за попередніми даними, переміг на окрузі, шоковані. Адже ще напередодні опоненти вітали чинного міського голову Валерія Гнатенка з перемогою. А сьогодні розпочалися чергові спроби фальсифікації виборів. Саме головна технологія – це коли приймається рішення о пересчеті голосів. И уже на многих участках такой процесс начинается. Мы прекрасно понимаем, с чем это связано. Это связано с тем, чтобы затянуть подведение результатов, а потом и сорвать его. Сам Гнатенко заявив, уже звернулися до правоохоронців і готові відстоювати кожен голос виборців. Ми зараз обратились во всі органи поліції, прокуратури. Ми бачимо явне нарушення, коли переривається процес голосування. Один із основних принципів – це безперервність процесу підсчету голосів. Ми от бачимо на сьогодні на 49-му участку. Це одне із основних требувань. Оксана Вовк, новини, телеканал Інтер. І вже другу добу не можуть порахувати бюлетені у Мар'їнці. Жителі прифронтового містечка і без того змучені війною. А ще й процес підрахунку голосів гальмується. Хто ж зволікає, розкажемо далі. Це учорашні кадри з підготовкою до ночівлі членів дільничих комісій фронтового містечка Мар'їнка. Представники виборчих комісій не можуть здати свої коробки з бюлетенями. Минають година за годиною. Люди спали під ёлочками, віддихали з собою, привезли одеяло, подушки. От 8 часу вечора, як люди лежали, так і лежали. Тому нікуди ніхто не відходив, не бросав нічого, тому що люди були настроєні у нас серйозно. Представники опозиційної платформи «За життя» вважають, що таким чином через порушення у будь-який спосіб опоненти їхнього кандидата намагалися зашкодити беззаперечній перемозі Володимира Мороза. Наші опоненти нічого, взагалі нічим не стеснялися. Більша частина ВК, скажімо так, нашого опонента, це люди нашого опонента, вони намірено намагалися затягувати, намагалися якось протистояти нам. Але закон на нашій стороні, ми діяли тільки в рамках закону, і наша платформа, опозиційна платформа, нам всячески в цьому задіювала. Представник дільничої комісії у Мар'їнці Артур тільки-но здав свої бюлетені на третій день. Переконаний, щоб унеможливити подібні фальсифікації, треба міняти законодавство. В законе написано, только закончили, должны быть здесь. А как это понять? Здесь 100 человек сразу приехали, извините меня. Что, должны ждать? Живая очередь? Колбаса у нас или что? Должна быть регистрация в телефоне. Да, мы закончили. Ваше время с 2 до 3, с 2 до 5, даже 5 часов можно подождать. А так все, вчера был митинг, да. Предлагались разъехаться и уехать. Ну, люди все добросовестные, решили остаться. За станом на цю хвилину 100% протоколів уже опрацьовано. Залишилося лише 3 уточнення за 3 дільницями. Завтра увесь обсяг документації має бути у ЦВК, зі сподіваннями мешканців фронтової Мар'їнки. Андрій Кравець, Вячеслав Медведєв, новини, телеканал Інтер.
Стан трьох бійців, яких напередодні доправили до Дніпровського шпиталю, вдалося стабілізувати. Медики навіть наважуються вже давати позитивні прогнози. У понеділок, нагадаю, спеціальним рейсом з передової привезли до шпиталю Мечникова трьох військовиків. Одного з травмою, двох із мінно-вибуховими пораненнями. Бійців 25-ї повітряно-десантної бригади посікло осколками, коли вони рятували життя побратимів. Як почуваються герої, розкаже Олена Мендалюк. Десантники просять не показувати їхнє обличчя, не називати прізвищ і звань, щоб не турбувати родичів. 21 липня Ігор і боєць за позивним «Фарік» разом з іншими військовими йшли на пост спостереження у місті Щастя Луганської області. Саме тоді підірвалися на мінах двоє їхніх побратимів. Перший йшов Нікіта, він підірвався перший на міні, потім почав налажувати собі жгут, ми зробили йому укол на лбуфеном. И когда Семен хотел вытащить его, тоже подорвался на мине. Тоже второй взрыв был. Дениса откинула влево, не откинула назад. Військовики кажуть, врятувати Семена й Микиту не вдалося. Від поранення та втрати крові вони загинули на місці. Бійці переконані, вибухівку підклали диверсійні групи ворога, бо за кілька годин до трагедії ходили цією територією безперешкодно. На 20 метрів вони підходили, обстрілювали нашу позицію. До перемир'я там було, да, 5.45, подвоги там, все, ну, спадствольники, АГП-25. В обох бійців численні осколкові поранення, фрагменти вибухівки хірурги діставали під мікроскопом. До того ж, у десантників пошкоджений слух, відновити його взялися найкращі професори Мечникова. Пацієнтам дуже важливо побути в тишині, от, от ці громкі звуки, взриви, от це все зараз їм протипоказано. Вот, по состоянию слухового нерва. Мы по возможности помогаем этому процессу. Вот, и основное лечение здесь гормональные препараты. Вместе с ними были два друга, которые погибли. И они оказывали им помощь. И впоследствии, конечно же, будет необходима реабилитация еще и психологическая. Тож хлопці чекають на операцію, відтак буде реабілітація, а вони уже планують після одужання повернутися на фронт, боронити Україну. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Ідемо далі. Велика Британія отримала нового прем'єр-міністра. Ним став колишній мер Лондона та екс-міністр закордонних справ країни Борис Джонсон. Щоправда, формально посаду прем'єра він обійме лише завтра. Як же відбувалося оголошення переможців виборчих перегонів та чого чекати від Джонсона? Про це в матеріалі Світлани Чернецької. Особливої інтриги ці вибори не становили. Борис Джонсон був очевидним фаворитом перегонів. Питання полягало в іншому, з яким відривом колишній міністр закордонних справ переможе міністра нинішнього. Джеремі Гант – 46 656. Борис Джонсон – 92 153. Тож я повідомляю, що Борис Джонсон обраний лідером консервативної та юніоністської партії. Зала вибухає оваціями. Перемога переконлива. Вдвічі більше голосів віддали за Бориса. Ми об'єднаємо цю чудову країну, і вона рухатиметься вперед. Дякую за цю надзвичайну честь. Я працюватиму невтомно разом зі своєю командою, яку сподіваюся організувати у наступні кілька днів, щоб відплатити за вашу довіру. Джонсон очолить країну рівно за 100 днів до Брекзиту. І саме вихід з ЄС стане його головним випробуванням на посаді. Борис – відомий прихильник Брекзиту і обіцяє довести його до кінця за 3 місяці. Сам Джонсон із сім'ї політиків, його молодший брат Джо – теж член консервативної партії, сестра Рейчел балотувалася до Європарламенту, а батько Стенлі працював у Світовому банку, Європейській комісії та Європарламенті. Я з нетерпінням чекаю, коли він нарешті розбереться з Брекзитом. Але ви ж розумієте, що прем'єр-міністр не лише цим займається. Треба дивитися вперед. Олександр Борис Депфефель Джонсон – один із найяскравіших британських політиків. Світову популярність він здобув 11 років тому, коли став мером Лондона. Прославився не стільки працьовитістю та ініціативами, скільки ексцентричністю, чого лише вартує ця поява на Олімпійських іграх в Лондоні.
Навіть на посаді міністра закордонних справ він не став серйозним та набундюченим політиком. Натомість його не раз критикували за брак дипломатичності та надмірну відвертість. Не дуже правильно говорити, що Борис хаотичний. Люди кажуть, що він лінивий. Але насправді це просто блискуча димова завіса. Так само, як і його комедійність. За ними приховані серйозні амбіції та тяжка праця. Втім, офіційно прем'єр-міністром Джонсон стане лише завтра, після того, як Тереза Мей передасть її величності королеві заяву про відставку. І вже завтра кіт Ларі матиме нового господаря, коли в будинок на Даунінг-стріт 10 заселиться новий лідер країни Борис Джонсон. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Тим часом Британія пропонує створити військово-морську місію для охорони суден, що проходять Ормузькою протокою. Із такою ініціативою виступили на тлі кризи відносини з Іраном, який кілька днів тому затримав британський танкер. У Лондоні вважають, керувати місією має Європа і запевняють, що провели з цього питання конструктивні переговори з низкою країн. Ця місія має доповнити зусилля американців, які оголосили про створення коаліції для захисту комерційних суден у Перській затоці. Нагадаю, через Ормузьку протоку проходить майже третина усієї транспортованої морем нафти у світі. Офіційний Сеул висловив протест Москві через порушення повітряного простору країни. В адміністрації президента Республіки Корея наголосили, що серйозно сприйняли інциденти. В разі повторення змушені будуть удатися до значно дієвіших заходів. Нагадаю, Південна Корея відкрила вогонь по російському бомбардувальнику. Її військово-повітряні сили зробили попереджувальні постріли, оскільки російський літак двічі порушив повітряний простір країни, повідомили у корейській інформагенції Yonhap. Двічі за три хвилини літак пролетів, зокрема, над Східним морем біля островів Токто. Росія жорстоко вбила активістку, яка виступала за свободу українців, в'язнів Кремля та проти анексії Росією українського Криму. Тіло 41-річної Олени Григорієвої з численними ножовими пораненнями знайшли у Санкт-Петербурзі, неподалік від її будинку. Григорієва була постійною учасницею протестів. Її затримували під час акцій проти тортури, репресій, пікетів на підтримку Олега Сенцова та Романа Сущенка, на захист прав кримських татар, а також ЛГБТ-меншин. За словами адвоката загиблої, останнім часом їй неодноразово погрожували. Через це жінка зверталася до правоохоронців. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві. Ним виявився 40-річний житель Башкортостану. Понад 40 людей загинули внаслідок удару російської авіації в Сирії. Ще 45 мирних жителів поранені. Повітряний наліт стався вночі на півночі країни. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу з прав людини. За даними правозахисників, ударом також зруйновано місцевий ринок і цивільні споруди. Натомість Міністерство оборони Росії причетність до бомбардування заперечує. Євросоюз узгодив нову схему розподілу мігрантів. Черговий варіант рішення, що робити з біженцями, щоправда, підтримала лише половина країн-членів ЄС. Чому саме, розкаже Олена Абрамович. Німецько-французький механізм солідарності. Так назвали у ЄС чергову угоду щодо розподілу мігрантів. Суть проста. Кого, куди і в якій кількості відправляти, вирішуватимуть окремо в кожному конкретному випадку. На такі умови погодились 14 із 28 країн-членів Євросоюзу. Вмовляв міністрів піти на це сам французький президент, погрожуючи урізати фінансування незгодним. Європа не може існувати без солідарності. Тут не повинні бути країни, які кажуть, нам не потрібна Європа, коли йдеться про обов'язки, але потрібно, коли ділять бюджет. Так не може тривати. У будь-якому разі я не підписуватиму фінансові угоди, що підтримують такий формат. Отримують гроші від ЄС, але не хочуть приймати мігрантів країни Вишеградської четвірки. Не погодилися підписувати цю угоду й Італія та Мальта. Навіть не приїхали на зустріч. Там переконані, схема має бути інша. Франція, Іспанія та інші країни мають відкрити свої порти для рятувальних кораблів з мігрантами, як це робить Італія, а не просто приймати потім біженців за квотами. Франція та Німеччина не мають права вирішувати питання міграційної політики, не реагуючи на вимоги таких країн, як США та Мальта. Низка країн проти відкриття портів через побоювання, що це навпаки може стати стимулом для біженців все більше і більше утікати до Європи. Тому наразі зупинились на схемі діяти по ситуації.
Звичайно, ми заохочуємо єврокраїни до створення цього спільного механізму солідарності для людей, що прибувають до Європи. Це механізм, який європейські гуманітарні організації обговорювали тривалий час. Тепер його затвердили, і це дуже важливо. Таким чином, 14 країн, які погодилися співпрацювати, зобов'язалися швидко та практично автоматично відповідати на запити комісара ООН – приймати мігрантів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Європейське космічне агентство випадково видало секрет Сполучених Штатів. Який саме і до чого тут Москва? Про космічний скандал розкаже Дмитро Анопченко. Здавалося, противний процес. Європейський центр космічних операцій перерахував всі штучні об'єкти на орбіті Землі і у своєму звіті вказав їх локацію. Стежать тут абсолютно за всім, навіть за космічним сміттям, наприклад, фрагментами старих супутників або уламками ракетоносіїв, адже при виведенні на орбіту нових апаратів необхідно уникнути зіткнення. Ось суперкомп'ютери і тримають під контролем все, що є в небі. А науковці переписали 529 активних супутників та понад 1000 тих, що вже вийшли з ладу. Проблема з'ясувалася, коли звіт центру вже був опублікований. І з'ясувалося, що серед супутників, координати яких на геостаціонарній орбіті вказали європейські вчені, і американські таємні апарати, зокрема призначені для розвідки космічної ситуації і радіотехнічної розвідки. У самих Сполучених Штатах ці дані з грифом «таємно», і помилка європейців – дуже неприємна подія для американських військових. Тим більше, що її спричинили, наймовірніше, дії Москви. Російська преса, повідомляючи про цю ситуацію, особливо підкреслює, перелік супутників був складений європейцями, зокрема, і на підставі даних трьох російських структур. Зокрема, такої собі корпорації «Вимпел», яку американці вважають частиною системи ракетно-космічної оборони Росії. У збіг обставин мало хто вірить. Москва нещодавно ображала, що американські супутники підлітали до її космічних об'єктів, щоб розглянути їх зблизька і сфотографувати, і цілком могла відповісти таким ось чином, видавши американські таємниці. Зі своєю відповіддю американські військові поки ще не визначилися, але, вірогідно, їм таки доведеться міняти локацію частини своїх таємних супутників. А ще домовлятися із європейськими колегами, щоб секрети один одного більше не з'являлися у відкритому доступі в інтернеті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Понад три десятки людей постраждали через лісові пожежі у Португалії. У центральній частині країни ліс горить уже кілька днів, і наразі пожежникам вдалося взяти вогонь під контроль. Поліція не виключає версію навмисного підпалу. Ну а тим часом Німеччина готується до нового температурного рекорду. Очікують, що цього тижня спека перевищить 40 градусів за Цельсієм. Тетяна Логунова продовжить тему. Німецький фермер Філіп Шімель рятує свій врожай. Цього літа він придбав поливальну техніку і найняв двох працівників, які щодня зволожують землю. Утім, попри зусилля, збитків не уникнути. Гляньте на цю картоплю, кущі дуже короткі і рідкі. Із одного такого ми маємо 5 маленьких бульб. Раніше було щонайменше 12. Картопля та інша городина не вродили через аномальну спеку і бездощів'я. Фермери готуються підвищувати ціни. Сподіваємося, люди готові платити більше, щоб покрити кошти, які ми тепер змушені витрачати на полив. Ми теж не можемо працювати з нульовим прибутком. Щедро поливати угіддя фермерам доведеться і в найближчі тижні. На Німеччину та інші європейські країни насувається нова хвиля спеки. Цього літа німецькі метеорологи тільки й роблять, що фіксують нові температурні рекорди. Наприкінці червня здавалося, що спекотніше за плюс 39 вже не буде. Аж ось з'явився прогноз на поточний тиждень. У деяких регіонах Німеччини очікують за 40. Це можуть бути найспекотніші дні в історії країни. Експерти з клімату застерігають, аномальна спека згодом стане для Європи нормою. І закликають політиків розробити пакет заходів, передусім для великих міст. Серед пропозицій – висаджувати парки, де люди зможуть сховатися від сонця, та обмежити у спекотні дні рух автомобілів. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Довгоочікувана прем'єра. Зірковий бомон зібрався у Лос-Анджелесі на показ фільму Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». На червону доріжку вийшли сам режисер і виконавці головних ролей – Бред Піт, Леонардо Ді Капріо та Марго Робі.
Серед гостей були також Брітні Спірс із бойфрендом Семом Асгарі, Демі Мур, Адріана Ліма та інші зірки. Нагадаємо, нещодавно режисер стрічки заявив, що планує завершити кінокар'єру, однак коли саме, поки що не визначився. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.